Дмитро Головко закінчив університет імені Драхуманова, спеціалізація «Право», і вже за 2 роки самостійно створив свою юридичну практику. У 2019 році створив своє адвокатське об'єднання «Дмитро Головко та партнери». Спеціалізується на захисті боржників і в регулюванні кредитно-фінансових питань між боржниками і банками. За понад 10 років судової практики на його рахунку сотні успішних та виграних справ у суді. Має активну життєву позицію, веде свій відеоблог на YouTube-каналі, активно поширює позицію правової грамотності серед населення за рахунок відеороликів і різних статей. Відтепер стартує його авторський проект на 8-му каналі «Правове суспільство з Дмитром Головком». У цьому випуску поговоримо про автострахування. Причини виникнення страхових спорів, безпідставна відмова у виплаті та зниження страховиком суми. Які дії страхувальника у випадку відмови компанії у страхових виплатах? До кого звертатися і якщо страхова не відмовляє, а затримує виплати довше 3 місяців? Все залежить від ситуації. Якщо у вас якась середня страхова компанія, вона може як затримувати виплати, так і намагатися їх зменшити. Взагалі, треба розуміти, що будь-яка страхова компанія буде дуже прискіпливо приглядатися до будь-якого страхового випадку і шукати підстави для відмови. Тобто, з вашого боку повинно бути все здійснено правильно. Про що йде мова? Якщо у вас трапилась дорожньо-транспортна пригода, і неважливо, ми зараз скажемо про поліс КАСКО чи про поліс ОСАГО, перше, що ви повинні зробити, це повідомити страхову компанію на гарячу лінію про факт цього ДТП. Якщо у вас є каско, то здебільшого страхові компанії висилають на місце ДТП свого комісара аварійного, який здійснює фіксацію цього ДТП. Далі, після фіксації на гарячу лінію факту ДТП протягом 3 днів ви повинні надати письмову заяву, в якій зазначити про факт ДТП і про те, що ви претендуєте на страхову виплату. Далі страхова компанія призначає експертну оцінку збитків і відповідно до цієї експертної оцінки збитків вже здійснює виплати. Якщо ви не повідомите телефоном про ДТП, а потім не надасте письмову заяву протягом 3 днів, це є підстава для відмови в виплаті, тому будьте тут особливо уважними. Наприклад, ще ситуація, якщо у вас є каско, да, ви потрапили в ДТП, якимось чином аварійний комісар, який прибув на місце ДТП, зафіксує, що ця автівка, наприклад, використовувалась у таксі, а це загальні поліси КАСКО цього не дозволяють. Тому що якщо власник хоче її застрахувати, але вона працює в таксі, там значно вищі тарифи страхування. І відповідно, якщо це буде зафіксовано, вони також відмовлять від виплат. Це один із варіантів. Таких варіантів може бути не дуже багато. Якщо ви просто використовуєте власний засіб транспортний, так, то вам нема чого перейматися. Тому просто порада, якщо ви страхуєте таксі, страхуйте його саме полісом каско для таксі, щоб не було потім проблем юридичних. Основна ваша задача – це попередити та написати заяву. Якщо вам затримують виплату більше 90 днів, а саме 90 днів є у страхової компанії для перерахування вам коштів, звісно, це порушення. Ви повинні в такому випадку здійснити написання претензій. Страхові компанії можуть затримувати, тому що розуміють, що, ну що ви зробите, підете тут до суду, а не до суду візьмуть і заплатять. Тому треба написати претензію, і здебільшого, якщо компанія не банкрут, то на підставі претензій через деякий час ви отримуєте виплату. Такими затриманнями більш-менш грішать саме середні страхові компанії. Флагмани ринку цього не роблять і виплачують відповідно до строків, які встановлені законом. Якщо компанія ігнорує вашу претензію, але вона є діючою, да, не знаходиться в стані банкрутства, вам треба звертатися до суду. Якщо у вас є розбіжності щодо суми, ви обов'язково, окрім тієї оцінки, яку буде робити експерт страхової компанії, повинні зробити свою альтернативну незалежну оцінку.
Відповідно, це треба робити до моменту, як ви полагодили транспортний засіб. І якщо, наприклад, між оцінкою вашою та оцінкою страхової компанії буде досить суттєва різниця, ви можете написати страховій компанії листа та вимагати здійснити сплату відповідно щодо вашої оцінки. Якщо вас буде проігноровано, ви можете звернутися з позовом до суду. Ну і в будь-якому випадку, якщо страхова компанія відмовляє вам в виплаті, вона повинна це аргументувати відповідним листом відмовою. І ви вже можете оскаржувати таку дію страхової компанії в суді. Уточнення щодо нашої незалежної експертизи. Де її робити, які маємо отримати документи, щоб потім не отримати відмову. В країні існує така професія, як експерт-оцінщик. Вам просто треба знайти такого. Ці експертно-оціночні компанії, вони діють у відкритому доступі, як страхові, як банки, як юристи, адвокати, як нотаріуси. Ви знаходите компанію і, відповідно, та, яка влаштовує вас по ціні, експерт має відповідну ліцензію. Не може експерт бути експертом, якщо він не має цієї ліцензії від держави. Відповідні сертифікати його кваліфікації. І він робить цю оцінку. Вона має форму, встановлену законом. Вона, як правило, прошивається, додається підстави, фотознімки збитків, формула, яким чином експерт вираховував вартість, чи застосовував він амортизацію та таке інше. І його відповідні ліцензії, ставляться печатки експерта, підписи, і це є відповідно належна оцінка, яка приймається судами. І відповідно, якщо ви маєте спір з банком, ви можете використовувати таку оцінку як доказ у суді. Якщо винуватець ДТП – іноземець, з іноземною реєстрацією і страховкою теж іноземною, які маємо права? ДТП сталося на території України. Якщо мова йде про людей, які виконують міжнародні правила, то у такого водія повинна бути так звана зелена карта. Тобто страховка, яка покриває йому можливе ДТП на території України. Тобто його страхова компанія, яка працює в його країні, бере на себе зобов'язання відшкодовувати збитки в разі, якщо він потрапляє в ДТП на території України. Тому тут не буде жодних проблем. Таке саме правило працює, якщо, наприклад, наш громадянин на автівці їде за кордон. Він також повинен купувати в страховій компанії, яка має право видавати такі страхові поліси в разі потрапляння в ДТП. Страхова компанія тут, в Україні, виплатить збитки автовласнику, який постраждав, якщо наш водій винен. Але якщо особа не буде мати такої відповідної страховки, то, звісно, відповідальність щодо збитків покладається безпосередньо на цю особу, яка винувата в ДТП. І якщо вона має якісь статки чи власність в Україні, можна взискувати з неї ці збитки. Фактично, можна ці збитки взискувати і навіть якщо вона не має тут в Україні нічого, а має щось в іншій країні. Наші рішення і виконавчі листи ратифікувати в іншій країні, і вони там можуть підлягати виконанню. Це досить складна і недешева формула, але фактично це можливо. Якщо ДТП сталося за межами України, які наші дії? Якщо це ДТП незначне, і ви володієте, наприклад, мовою, і ви винуватець, ваш опонент може просто отримати дані щодо вашої грін-карти, тобто страхової, і вже відповідно до їх законодавства звернутися до неї. Якщо для цього буде обов'язково потрібна фіксація поліції, то, тобто, звісно, буде викликана поліція і зафіксована ситуація щодо ДТП. Але в Європі не досить часто це необхідно. Тобто
Тобто маленькі дрібні ДТП, вони вирішуються на протязі 5 хвилин водіями. Все відбувається так само. Звісно, якщо мова йде про якісь суттєві ДТП, наприклад, де є постраждалі, то це вже буде викликатися швидка, буде складатися протокол поліції там на місці, вже буде встановлюватись ступінь провини та таке саме. Якщо немає летальних ісходів, то все буде відбуватися просто шляхом сплати якихось штрафів, можливо, компенсації медичних витрат. От, якщо є якісь летальні випадки, то вже, звісно, особу можуть і затримати. Якщо вина буде встановлена, особа буде осуджена відповідно до законодавства тієї країни, в якій це відбувається. Якщо винуватець ДТП з простроченою страховкою або взагалі без неї, то як нам отримати відшкодування? Хтось протаранив вашу автівку, є винуватцем ДТП, і під час фіксації цього встановлено, що ця особа не має полісу ОСАГО, а вам завдано значних збитків матеріальних, то в повному обсязі компенсацію ваших збитків повинна нести особа винна в цьому ДТП. Для цього вам потрібно звернутися до суду. Щоб звернутися до суду, вам треба мати рішення суду, в якому буде зазначено, що в ДТП винна ця особа. Тобто, коли поліція прибуде на місце, вона складе адміністративний протокол, він буде переданий до суду, суд зафіксує провину. Все, що вам буде необхідно, це рішення. Також в цьому протоколі буде зафіксовано, що особа не має страховки. Вона окремо буде за це оштрафована, і ви вже зможете позиватися в суд та стягувати всі ваші збитки відповідно до оцінки з цієї особи. Але якщо у цієї особи не буде жодного майна, ви не зможете реалізувати це судове рішення. Тому інколи варто каскувати свій транспортний засіб. Які нюанси у заповненні Європротоколу? На жаль, Європротоколи вже декілька років інструмент, який не використовують в дуже великому обсязі наші водії. Вони ще досі совкового принципу викликають поліцію навіть при маленькій подряпинці, спонукаючи створенню великих заторів, ускладненню руху та таке саме. Хоча Європротокол – це є цивілізований метод швидкого врегулювання ДТП, коли не треба залишатися в тій позиції, в якій ви потрапили в ДТП, таким чином перекриваючи рух, коли можна з'їхати на вбік та, заповнивши цей Європротокол, здійснити врегулювання спору. Яким чином це робиться? Європротокол заповнюється при згоді сторони, що вона винувата в ДТП. Тобто, наприклад, я розумію, що я винен, і я винен, в мене є Європротокол по полісу цивільної відповідальності, ми його заповнили, є підписи осіб, і особа, яка отримала збитки, їде до моєї страхової компанії, подає цей Європротокол, я, відповідно, повідомив свою компанію, компанія здійснила виплату, питання врегульоване. Швидко та надійно. Але саме проблема є в тому, що наші водії не хочуть визнавати себе винними. Тому це є ось основною перешкодою щодо використання Європротоколів. Хоча це досить ефективний та цивілізований метод швидкого врегулювання автотранспортних пригод. Без використання поліції, без виплати штрафів адміністративних, без конфіскації прав та таке інше, що відбувається в момент прибуття поліції. Тому що сам факт виклику поліції – це вже здебільшого у винуватця будуть вилучені права і буде складений адмінпротокол, відповідно до якого ще безпосередньо прийдеться сплатити штраф. Ваша порада щодо страхування авто, вибору страхової і дій на дорозі? Я раджу страхувати автівки не тільки полісом ОСАГО обов'язково, але й за можливості
каскувати їх, використовувати інструменти аналізу при виборі страхової компанії, працювати з міжнародними страховими компаніями чи з українськими, які вже працюють багато десятиліть, мають гарну тверду репутацію на ринку. Щодо ситуації потрапляння в ДТП, не забувайте повідомляти свої страхові компанії, поводьте себе цивілізовано та спокійно та використовуйте європротоколи. Це зекономить ваш час, зекономить час всіх наших співгромадян, які не будуть стояти у заторах, та зекономить ваші кошти, тому що не потрібно буде сплачувати безпосередньо адміністративні штрафи.